У підрозділах Мукачівського прикордонного загону триває вакцинальна кампанія проти COVID-19. Сьогодні в управлінні у нас в черговий раз відбулася вакцинація бустерною дозою від COVID-19, гострореспіраторного захворювання. Вакцинація у нас проводиться двома видами вакцин – це Pfizer Comirnaty та CoronaVac на вибір за бажанням військовослужбовців. Військовослужбовці підходять до цього процесу дуже відповідально. Станом на зараз вакциновано вже більше 60% особового складу і заходи продовжуються. Всі ми усвідомлюємо прекрасну важливість даного заходу, адже саме вакцинація – це основний спосіб попередити захворювання, поширення захворювання серед особового складу прикордонного загону. Також військовослужбовці пам'ятають за свої сім'ї, які вони можуть заразити. Відповідно, дуже відповідально до цього всі ставляться. У загоні створили усі умови для того, щоб військовослужбовці та цивільні працівники мали можливість отримати вакцину. Адже вакциновані означає захищені. Заходи щодо вакцинації особового складу у нас відбуваються не тільки в управлінні прикордонного загону, також ми організовуємо виїзди мобільних груп цивільних лікарів по всіх підрозділах охорони державного кордону. Щотижнево такі заходи відбуваються, відповідно, в нас заплановано провакцинувати 100% особового складу. Вакцини у нас забезпечують цивільні лікувальні заклади. Проблематики з цим питанням наразі немає. Вакцина є в достатній кількості двох видів – Pfizer, Comirnaty, як я вже сказав, і CoronaVac. Прикордонники відповідально ставляться до цього питання, адже знають, що важливо зараз уберегти не тільки себе, а й оточуючих від важкого перебігу та можливих наслідків захворювання. Наші прикордонники стоять на варті наших кордонів, забезпечують суверенітет нашої держави, а ми стоїмо на варті їхнього здоров'я. В умовах війни з російським агресором кожному військовослужбовцю, як ніколи, важливо залишатися у строю. Тому потурбуватися про своє здоров'я – обов'язок кожного.